Усім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». І сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про наших українських вундеркіндів та про їхні винаходи. Спершу хочу розповісти вам про лазерний 3D-сканер для архітекторів та будівельників. У жовтні минулого року українські школярі в черговий раз взяли участь у міжнародному інноваційному шоу «Айнова-2022». До слова, це одна з найдавніших наукових подій світу. Так, Даніл Арабаджи, учень Запорізького ліцею «Логос», представив на конкурсі лазерний 3D-сканер для архітекторів та будівельників. За цей винахід Даніл отримав одразу кілька нагород. Не лише золото на «Айнова», а й спеціальний приз на «Romanian Inventor». Його лазерний 3D-сканер – це лазерний далекомір, що обертається і обчислює координати кожної точки в кімнаті чи на об'єкті. Потім ці дані переносяться на комп'ютер, де створюється віртуальна модель або ж її скан. Стоматологія для астронавтів. Чули про таке? А я вам розповім. Ще один винахід наших юних науковців уже проходить тестування в космосі. Розроблена українськими дітьми міні-лабораторія зі стоматологічними матеріалами відправилась на Міжнародну космічну станцію на борту ракети SpaceX Dragon. Учні 11 класу Софія Давидова, Михайло Гаркавець, Єлизавета Савчукова, Владислав Волков і науковий керівник Андрій Самойлов представляли на шоу «Айнова-2022» Харківську гімназію номер 47. Команда працювала над проєктом затвердіння стоматологічних матеріалів в умовах мікрогравітації. Дрон-міношукач. Звучить цікаво, правда ж? Над безпекою наших захисників задумався учень з рідного нам Івано-Франківська Юрій Тумир. Він розробив дрон-міношукач для військових. Свій проєкт школяр презентував на щорічному всеукраїнському фестивалі «Стімфест», що відбувся у Івано-Франківську в жовтні і ще 2022 року. Винахід, який розробив юний франківець, може проводити пошук мін та позначати їх на карті спеціального мобільного застосунку. Подбати про здоров'я серця – це про особливе медичне дослідження звичайнісінької школярки. Анастасія Куроленко – учениця 11 класу політехнічного ліцею Національного технічного університету України. Вихованка відділення хімії та біології. Мета її дослідження, представленого на «Айнова-22» – визначення групи ризику, розвитку серцево-судинних захворювань за допомогою програмної системи. Процитую Настю. Сьогодні серцево-судинні захворювання є однією з головних причин смерті в усьому світі. Виявлення хвороби часто відбувається пізно, а це потім значно ускладнює лікування. Робот-розмінувальник. Ого, звучить інтригуюче! 17-річний студент КПІ Ігор Клименко розробив робота-розмінувальника і став у 2022 році фіналістом Global Student Prize. Цією премією нагороджують найкращих студентів усього світу. У 2014-му, коли розпочалася війна на сході України, Ігор перейшов у 5 клас. Проте вже тоді хлопець задумався над тим, як допомогти в захисті країни. Ігор розповів, цитую, «Тоді я ще зовсім малим відвідував курси робототехніки в Малій академії наук міста Києва, де дізнавався про нові технології». Робот-аватар для саперів. Ні-ні, це не той аватар, що в фільмах. Розмінування територій – одна з пріоритетних задач для України. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, внаслідок бойових дій території заміновано близько 30% України. Щоб допомогти розв'язати цю проблему у розмінуванні, у Луцьку 15-річна школярка Аліна Сичук створила експериментального робота-аватара. Винахід допоможе рятувати життя саперів, які зараз розміновують територію України. Ним можна керувати на відстані 10-20 метрів за допомогою спеціального пристрою, який одягається на руку. Ми звикли до звичайних павербанків для телефонів. А чи чули ви про павербанк для військових? Українські діти продовжують дивувати.
Львівський 15-річний школяр Захар Щурко розробив портативну зарядну станцію для військових. Павербанком юного винахідника можна зарядити з десяток мобільних телефонів. Також він підходить для зарядки рацій, дронів та навіть Старлінку. Сам пристрій може заряджатися від сонячної панелі, яка також іде в комплекті. Такий генератор майже не нагрівається, не шумить, а його температура менша за нормальну температуру людини. Цей пристрій легко замаскувати. Він не видасть позиції військових. Ну що, я сподіваюсь, ви почули для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».